залах музею українського живопису особливо людно. Адже мета у виставки подвійна – не лише отримати, а й віддати. Кілька тижнів у палатах військового шпиталю поранені бійці АТО проходять психологічну реабілітацію, опікуються малюванням. Потрібні пензлі, папір і фарби. Тож Чернявські разом із музеєм українського живопису взялися збирати кошти на це приладдя для військових, які радо займаються арт-терапією. Онук видатного українського художника Георгія Чернявського Костянтин залюбки підтримав благодійну ініціативу. Впевнений, що мистецтво здатне лікувати душі. Цей задум такої родинної виставки був здійснений ще рік тому, коли ми святкували 90 років від дня народження мого діда Георгія Георгійовича Чернявського і робили такий досить, на мій погляд, масштабний проєкт в Києві, в будинку художника. І згодом з'явилась така ідея перевести цю виставку до рідного міста мого діда і мого батька і показати Дніпропетровську, дійсно, нашу родину і наше родинне мистецтво. Представник другого покоління художників чернявських пан Володимир згадує, як ще у радянські часи переконався у цілющій силі мистецтва. Тоді вони з сином оформлювали державні медичні заклади. Художник із задоволенням ділиться сімейними таємницями. Розповідає, що його син у спадок від діда отримав особливе світобачення, яке тепер втілює у картинах. Коли я бачу стільки повторів якихось, тобто передалися якісь такі риси, хоча, кажу, він не спілкувався з ним вже як художник. І тому мені це дуже подобається, дуже цікаво, коли я бачу якісь композиційні напрямки, якісь кольорові, все інше, що якось воно передається, так виходить, що такі, є такий якийсь родинний зв'язок в цьому плані. Віктор – один із підопічних арт-терапевтів. Зізнався, що на такій виставці вперше, тому одразу відчув прилив позитивних емоцій. Про війну на Сході згадує неохоче, а от враженнями від малювання ділиться залюбки. Для Віктора це мистецький дебют. Не малював навіть у дитинстві. Тож майстер-клас у шпиталі для нього – відкриття. Рідний край, сім'я в першу чергу, оте все споминається. А те відходить на другий план. Навіть не на вторий, на третій, четвертий план. Тому що кожен вибирає собі тему малювання, те, що йому подобається. Виставка «Одна родина» у залах музею українського живопису відкрита для перегляду до 14 травня. Тож допомогти нашим військовим відновитися під впливом мистецтва – під силу кожному. Анна Вакуленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.